У Мукачеві відбулася 71-ша позачергова сесія міської ради 7-го скликання. На порядок денний депутати винесли 35 проєктів рішень, що стосуються комунальної власності, майна та землі, економічного та соціального розвитку міста. Шановні колеги, прошу включити до порядку денного питання. 36-й про затвердження положення про відділ інформатизації та зв'язків з громадськістю Мукачевської міської ради та 37-й про внесення змін до програми фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом на міських автобусних маршрутах, загального користування та на відшкодування компенсаційних виплат по пільгах за абонентну плату телефонного зв'язку пільгових категорій громадян в місті Мукачево на 2019-2020 роки. Пропонується зменшити обсяги дохідної та видаткової частини бюджету на загальну суму 1 313 400 000 гривень. За рахунок коштів субвенцій з державного бюджету. Також прошу доповнити даний проект рішення такими змінами. За рахунок перевиконання дохідної частини міського бюджету збільшити обсяги доходів та видатків по спеціальному фонду бюджету розвитку на загальний обсяг 1 990 000 гривень, спрямувавши їх на виконання робіт з реконструкції будівлі поліклініки ЦРЛ у вулиці Грушевського, 29 в місті Мукачево. З порядку денного зняли 6-те питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Рішенням сесії депутати збільшили мінімальну вартість місячної оренди 1 квадратного метра. Для мукачівців, які здають власну нерухомість в оренду, встановлена нова мінімальна вартість місячної оренди. Фактично попереднє рішення було прийнято лише постановлення цих мінімальних вартості місячної оренди у 2017 році, і до цього я не переглядався. Вона враховується стати наказом Міністерства регіонального розвитку. Щодо затвердження головного наказу мінімальна ставка новозбудованого житла, і тому вона була змінена. Також депутати прийняли рішення щодо затвердження регламенту виконавчого комітету та виконавчих органів міськради, змін до бюджету, приймання та передачі майна, передачі комунальну власність, а також чергового перейменування вулиць міста. Згідно керованого регламенту території вулиці Монастирській, іменовується 4 нові вулиці, а саме вулиці Когана Івана, вулиці Василя, Кривовича Олени та Поліша Івана. Дане проєкт рішення можна на наглядовій комісії та підтримати. Прошу. Майже всі рішення депутати ухвалили одноголосно. Наприкінці сесії міські обранці озвучили ініціативу відмовитися від загальноміського феєрверку на свята у зв'язку з продовженням бойових дій на сході України.